Що тут скажеш? Бити ката, від сяну й до дону, в нашій землі панувати не дамо нікому. Хто прийде до нас із миром, буде з миром жити. Хто ж нас топче із болотом, в болоті й погине. Ну, мо браття всі завзято, станемо до праці, бо не любить ніхто стогін, бо ми ж не є братці. Нам свою свободну долю виборювати треба, і не втратити ще й волю, бо то нам із неба. Прямо в душу Бог положив, щоб ми завжди знали, буде воля, буде й доля, інакше пропаде. Буду Бога я молити за нашу Україну, будем жити, не дожити, ворогу до кпину. 24 вересня 2019 рік, 7 ранку, 47 хвилин. Руслан Юпин із циклу «На бобінах».